Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк, і сьогодні у нас у гостях Наталія Потєєва, головний редактор головної редакції радіомовлення «Скіфія Центр». Наталія, вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. Більш звично вас спостерігати у студії Радіо Майдану, але сьогодні спілкуємось у темі дня. Спілкуємось про таке наболіле для телевізійників і радійників питання переходу на суспільне мовлення. Ось тож, які зміни торкнулись саме радіо «Скіфія Центр»? Так, триває процес створення суспільного мовлення, в рамках якого і відбулися зміни такі, які незабаром очікують на наших слухачів, які відбудуться у радіомовленні. Основне те, що буде, це, звичайно, те, що ми переходимо на нові відрізки часу. Те, що нам збільшили кількість мовлення. Тобто, від сьогодні вже, не від сьогодні, а з часом, буквально зовсім-зовсім скоро, в ефірі радіо «Скіфія Центр» ми будемо вже мовити не 2.10-2.15, як зазвичай, а будемо мовити 3.20. Ну, можливо, комусь здається, це не дуже багато, але, в принципі, це є збільшення. Крім того, що збільшили кількість загального мовлення, збільшили і блоки мовлення. Якщо в нас були там блочки 10-20 хвилин, то тепер блоки мовлення в нас уже 50 хвилин, де вже можна більш конкретні програми якісь створювати і працювати над цими блоками. Навіть можна спокійно виходити в прямому ефірі не один раз, як ми зараз виходимо, тому що це найбільший блок, де нас знають і чують, і бачать. Це Радіо Майдан, де виходить о 18.10. А буде таких 4 блоки, і ці всі 4 блоки, в принципі, можливо, я сподіваюся, і ми будемо виходити в прямому ефірі. А чим викликані такі зміни? Що це має дати для слухача? Ну, викликані є зміни тим, що от ми раніше виходили на проводовому радіо, на коротких хвилях і на FM. Так, як ми виходили, я ж кажу, у різні часи. Наприклад, кіровоградська філія виходила в один час, але це було затверджено нашими ліцензіями, які порушувати ми не можемо. Інші філії, вони мали, можливо, більше часу мовлення, там 12-24 години мовлення, вони виходили в інший час. Для того, щоб всі філії мали рівні можливості, для того, щоб уніфікувати цю сітку мовлення, щоб ми на українському радіо звучали всі однаково, і були виділені ці 4 блоки, це будуть ці 4 блоки, вони надаються всім філіям однаково, і що в Кіровоградській області, що в Черкаській, що в Закарпатській, ці блоки будуть однакові. Тобто є спеціальні якби пропозиції до оформлення цих блоків, до наповнення цих блоків, що має бути в цих блоках, і відповідно, щоб загальна картина українського радіо, щоб вона виглядала вже зовсім по-іншому, я так думаю, що для цього воно і робилося. Ну і, звичайно, щоб слухач міг бачити, чути нашого мовника вже трошки більше, а не 2.10. Чи зміниться хвиля мовлення, чи на звичних частотах зможуть вас почути слухачі? Те, що зміниться принципово і кардинально, зміниться час виходу в ефір. Зміниться, так як ви зауважили, так хвиля мовлення, але тільки для FM. На проводовому мовленні, як ми виходили, так і ми будемо виходити. На коротких хвилях, на жаль, ми вже не виходимо із травня місяця минулого року, там були технічні питання і через те, але це, в принципі, така загальнодержавна не питання, це не тільки в нашій області така ситуація склалася. Крім того, ми сьогодні мовимо на хвилі 106.7 FM, яка належить радіо «Шансон Україна». Коли ми вже отримуємо ліцензію, я думаю, що це буде незабаром, буквально декілька днів часу питання вирішується. І ми будемо переходити на хвилю 91.2. На цій хвилі це хвиля українського радіо. Тобто, якщо раніше наш слухач, були до нас такі телефонні дзвінки, про те, що от ми хочемо слухати і українське радіо, і хочемо слухати радіо «Скіфія Центр», але українське радіо мовить на одній хвилі, ви мовите на іншій. Для цього нам треба переключати, перемикати приймачі, для того, щоб чути і те, і те. Тепер для наших слухачів уже не треба перемикати, ми
будемо виходити на хвилі 91,2. Це хвиля українського радіо УР1. У такі відрізки часу є це дуже важливо. Я хотіла б озвучити їх, тому що для того, щоб слухач все-таки, ви ж розумієте, він звик до того, що у нас є там ранковий блок 6:45, там 8:10. Зараз у нас будуть інші. Значить, ми будемо виходити в такі відрізки часу з 8:10 до 9 години, з 14:10 до 15:00, 18:10, 19:00 і 21:10, 22:00. Тобто це кардинальні зміни. Те, що ми змінюємо час виходу в ефір, і те, що ми переходимо на хвилю 91,2 із 106,7 FM. Ну, це такі зміни вимушені, вам сказали зробити, ви виконуєте. І зважаючи на це, на 50% порівняно з часом, який мали, збільшується час вашого мовлення. Чи зміниться якось тепер програмна сітка, кількість передач, їх зміст? Ну, звичайно, зміниться. Я думаю, що слухачі вже відчули на те, що у нас з'явилися нові ведучі, з'явилися нові молоді, і це мене дуже радує, що все-таки молодь іде на радіо і хоче працювати в нас, і їм подобається в нас працювати. Про те, що можу запевнити наших слухачів, ну і глядачів каналу Кіровоград, що Радіо Майдан буде виходити, це така топова наша програма, буде виходити у той самий час, 18:20, перепрошую, ми будемо виходити в той самий час, і тривалість така ж сама. І, звичайно, що тематичне наповнення – це і є вимога українського радіо про те, що має бути більше культурно-мистецьких програм. Збільшується кількість. Ну і, звичайно, ми плануємо кілька проєктів, які будуть саме спрямовані в цьому, будуть у руслі працювати. Культурно-мистецький проєкт, я думаю, що нам вдасться, коли він буде відбуватися, коли він буде започатковуватися, ми ще будемо говорити і з вами, я думаю, будемо говорити і в ефірі Радіо Скіфіа Центр. Я думаю, що ми всіх слухачів запросимо взяти участь в цьому проєкту. В проєкті буде дуже цікаво. Я сподіваюся, буде по-сучасному вже. Динамічно. Так, динамічно. Звичайно, залишиться наш сімейний лікар, я кажу, Радіо Майдан. І ще ми, в принципі, планували запровадити таку програму, як юридична допомога, юридична допомога учасникам АТО, де будуть, це теж буде такий цикл програм, і вже є в нас свої напрацювання, і я думаю, що вона теж на сьогодні, вона дуже потрібна, і вона буде мати свого слухача. Ну, і, звичайно, звичайні програми просвітницькі, без них нікуди, вони теж будуть у нас в ефірі. Пані Наталю, будемо сподіватися, що всі зміни лише на краще. Будемо спостерігати за ефірами Радіо Скіфіа Центр і чекати на нові програми. Дякую за сьогоднішню розмову. І я вам дякую. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з Наталією Потєєвою, головним редактором головної редакції радіомовлення «Скіфіа Центр». Залишайтесь з нами.